I tak morze w Gandzi. Proszę bardzo, trzymaj się. Вода чистая и не холодная. По ветру 22 ступни тепла, а вода, ну, возможность 15-17 ступни. Ганди, 6 квітня. Bardzo duża plaża w Gandzi. Szeroka, duża. Idziemy dalej. Далеко-далеко статечек малюткий. На тракторе чищу пясок. Які активні фалі. Пляжа в Ганді чудовна. Чудовна, пришенна, чиста. Чиста, цілий час дбаю за неї. Там вдали на небе видать Сенжиц и самолет.
na dole morze, troszkę niespokojne, ale już takie przyjazne. Już można było wykąpać się. I ludzie tak i robią. Просто там далеко-далеко, видать, дуже люди. Ну и уж перед шестой вечером. Jaka natura. Медитация у моря.
cudowna muzyka morza. Adios, amigos!